Друзі, вітаю вас на нашому щомісячному засіданні благодійного комітету «Укрсибанк BNP Paribas Group». Доброго дня. Доброго дня. Вітаю, колеги. Сьогодні пропоную розглянути декілька важливих запитів від благодійних фондів і громадських організацій. У 2023 році «Укрсибанк BNP Paribas Group» продовжив підтримувати суспільство України та долучився до реалізації 11 благодійних проєктів, щоб допомогти тим, хто найбільше потребує цього у надзвичайно складний час. За нових реалій якісна медицина – мов рятувальний жилет, який тримає українців на плаву. Наші донати фандрайзінговій платформі «United24» та як результат – купівля машин швидкої допомоги допомагає дорогою до лікарень багатьом людям, дорослим і дітям. А й найголовніше – рятує життя. Ніхто не зможе повернути дітям їх втраченого дитинства. Тому ми намагаємось робити все можливе, щоб зберегти їх майбутнє. Чужих дітей не існує. Нині ці слова набувають особливого значення, адже тисячі родин відкрили свої серця новонародженим малюкам з Маріуполя, крихітним дітлахам з Донбасу, дітям-сиротам з Харківщини. Заради добробуту маленьких українців ми діємо вже зараз, адже хочемо, щоб в їхніх оченятах засяяв вогник надії, а серця наповнилися теплом. Для нас важливо підтримувати тих, хто захищає нас. Захисників та захисниць, які віддано боронять нашу країну від нападників. Ми щиро вдячні тим, хто ціною найкращих років свого життя оберігає наш спокій. Звичні речі можливі лише завдяки титанам, які тримають українське небо та кордони, закриваючи нас своїми спинами. Для нас важливо допомагати постраждалим від війни, аби вони могли радіти звичайним можливостям. Всі учасники благодійного комітету вважають, що фізичне та ментальне здоров'я дітей повинно бути на першому місці. Сьогодні важливо допомогти діткам повернутися до нормального життя та забути усі жахіття війни. Відновлення України триває прямо зараз. Попри повітряні тривоги, мешканці сіл і містечок власноруч ремонтують пошкоджені будівлі шкіл. Спільними зусиллями зводять стіни нових домівок. А лікарі продовжують рятувати тисячі життів щодня, незважаючи на зруйновані лікарні. Ми теж робимо свій внесок у відбудову інфраструктури, інвестуємо в медицину. Бо розуміємо, здоров'я українців – то найбільший скарб. Після всього пережитого під час війни, людина потребує відновлення свого ментального здоров'я. З цим важко справитись самотужки. Звертатися за допомогою – цілком нормально. «Укрсибанк» активно підтримує проекти з реабілітації та відновлення ментального здоров'я українців. Коли лунають вибухи, сім'ї розділені кілометрами та часовими поясами, а кожен новий день – невідомість, так важливо мати ресурс на відновлення. Ми піклуємось про ментальне здоров'я українців та хочемо, щоб більш людей отримали якісну психологічну підтримку. За 2023 рік «Укрсибанк BNP Paribas Group» задонатив більше 30 мільйонів гривень. Вже сьогодні ми будуємо міцний фундамент для незалежної країни та дбаємо про майбутнє наступних поколінь. Наша сила у єдності, яка веде сьогодні нас до перемоги. Слава Україні!